Він сам себе називає Космомакс, бо змалечку захоплюється астрономією. 4 роки тому Максим розпочинав малювати саме космос, але з початком війни все змінилося. Це гвардія наступу. Над ними мотанка, а усе ось пакети, чорні пакети з... Тому розумієте, з ким. Після місяця в окупації родині вдалося вирватися з Бердянська на підконтрольну Україні територію. Зараз живуть у гуртожитку в Запоріжжі. Хлопець-аутист важко переносить вибухи, але вже навчився боротися з цим. Гучні звуки – це дотики, це реакція на яскраве світло. Це болісно. Але навіть коли тривога і прильоти, Макс співає гімн УПА, він вдягає наушники і співає. Макс постійно малює. За підтримки ДСНС возить свої виставки по Україні. Його роботи купують за кордоном, а одна є навіть у Папи Римського. Я хочу довести цивілізованому світу, що відбувається в Україні. Це вбивство людей. Тому що ось вони кажуть, ми прийшли звільняти. А від чого? Від кого? Максим з мамою вже змогли зібрати та віддати ЗСУ 200 тисяч гривень. Макс дуже вірив в перемогу. Він мотивує дорослих своїм таким юним віком, 12 років, він мотивує дорослих ще більше згуртуватися, ще більше робити внесків для того, аби наблизити перемогу. Мене дуже вразило саме малюнки на нашого часу, часи війни. Дуже глибокі, і я б навіть, якби не знала, що це намалювала дитина, я б навіть не могла подумати, що дитина ось може бачити власне так цю ситуацію в нашій країні. Дуже глибокі і прямо, кажу чесно, я як дивилася їх, просто бігли мурашки по шкірі. Максим найбільше мріє, щоб Україна якнайшвидше стала вільною. Хоче повернутися в рідний Бердянськ, але розуміє, що після деокупації там ще буде багато роботи, зокрема у піротехніки. Тому, аби її полегшити, поставив собі мету зібрати кошти на машину для розмінування. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».